Привіт, друзі! Сьогодні я дам відповідь батькам, які планують приїхати в Польщу разом зі своїми неповнолітніми дітьми. Отож, друзі, для того, щоб ви змогли привезти своїх дітей до Польщі, я вам назву загальні моменти, а з деталями ви вже ознайомитеся за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Під час перетину кордону в період карантину, окрім всіх інших документів, які вимагалися раніше, вам необхідно буде, друзі, подати ще таку інформацію. А саме, трудовий договір одного із батьків, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, то може бути запрошення від дитячого садочку або ж від школи. Також, друзі, якщо ви перетинаєте кордон, то потрібно мати, як ви пам'ятаєте, свідоцтво про народження дитини. І його рекомендують в Стражгранічній Польщі перекласти на польську мову. Це може бути не засвідчений документ, що хтось там нотаріально його затвердив, але він потрібний, цей переклад. Це буде вам в плюс. Також нагадую, друзі, якщо ви їдете перший раз, то рекомендую брати побільше грошей, наскільки вам дозволяє це зробити теперішній час. Якщо у вас, друзі, немає ні запрошення від дитячого садочку або школи, немає трудового договору, але ви все-таки хочете взяти своїх дітей за кордон, що вам для цього потрібно? Рекомендую їхати в будні дні, а саме з понеділка по п'ятницю від 9 години ранку до 15:00. І старатися, щоб саме в цей проміжок ви перетнули кордон, а саме польський. Тому що вам буде потрібно розмовляти із комендантом того кордону, який ви будете перетинати, і надати йому достовірну інформацію, чому ви вивозите своїх дітей до Польщі. А саме, що ваших дітей немає кому опікувати на території України, тому ви їх забираєте з собою і будете самостійно їх утримувати на території Польщі. Лише в такому випадку ви зможете переїхати кордон разом із дітьми. Також, друзі, хотів би нагадати таку маленьку дрібничку, що якщо один із батьків лише присутній на кордоні разом із дітьми, то вам при собі потрібно ще мати нотаріально посвідчений дозвіл про країну перебування та терміни перебування від іншого батька або ж матері, хто не є присутній на кордоні. Ну і з моментами, які я не назвав, ви зможете ознайомитися за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Друзі, також, якщо ви недавно перетинали кордон чи з дітьми, чи самостійно, або ж хтось з ваших знайомих його перетинав, обов'язково опишіть свою історію. Комусь ви допоможете і комусь буде це дуже корисною інформацією. І потім ця людина зможе з іншими ділитися, і так ми будемо разом допомагати один одному. Друзі, і якщо у вас залишились додаткові запитання, ви завжди можете написати про них в коментарях під цим відео. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.